зустрілись тут. Біля заводського кола. Біжимо сьогодні марафон. Третій марафон Олексія. Погода супер. Ага. От Олексій біжить, вже за 27,5 хвилин п'ятірку пробіг. Ми в районі Полтавського шосе. Ну ти когда їв? Какое время їв? Вибігаємо з міста. Як самопочуття? Держи банан. Банан, все. Пробігли потоки. Вже наближаємось до нагів марафону. Ну що, звертаємо з Полтавської траси на коло біля поток, по якій Олександр Кодак бігає. Машин немного, покрытие классное. Можно критериум проводить. Сколько тут расстояние круга примерно? 4. Смотри, лужа какая стоит на поле. Утеплились, перчатки одели. Мальовничу ділянку пробігаємо в районі між Щербаками та Потоками. Олексій каже, що коло 4500. Місцевий дачний колорит. Ось вже й не сезон, але людей достатньо. Пробігає в будь-якому случаї. Только вперед. Повернулись на Полтавську трасу. Пробігли 19 кілометрів. Видирай його. Скоро на півмарафон. Марафон пробігли за годину 57 хвилин. Пережив ліс і техніку біг. Бери. Наближаємося до місця розвороту на третьому занасипі. Станції 29 кілометр і приблизно на позначці 28,5 Олексій розвертається. Наближаємося до відмітки 30 кілометрів. Не бачимо перед собою, бачимо дорогу і навіть, як сказав Олексій, такі непомітні промінчики світла в кінці тунелю. Бачить Олексій через свої сонцезахисні окуляри. Так,
подолали більше 32 кілометрів. Повертаємося на Полтавську трасу, подолали 33 кілометри за 3 години 1 хвилину. Тридцять четвертий кілометр пройшов. Готуємося до останньої серйозної гірки. Пробігли вже 36 кілометрів. І Олексій вживає останнє харчування перед фінішем марафону. 38 кілометр, забігаємо на гірку в районі каравану. Залишається 3 кілометри до фінішу. Збігаємо до кола. Плавно будемо рухатись в сторону гвардії. Ще 1,5 кілометри, йдемо на фініш. Пробігаємо рідну 18-ту школу. Пробилося, але ми дотягнемо до фінішу. Останній кілометр додаємо темпі на фініш. Остання сотня метрів марафону. І це буде новий рекорд для Олексія і третій марафон. Скарбничку. Є. Перемога. Показуй результати. На запасі, молодець. Фух.